Були в мене в чаті, де люди ночують, можна переночувати, якщо дуже потрібно, то ось наметове містечко позаду сцени. Ми тут не пройдемо. Ми тут не пройдемо, ми йдемо з цієї сторони. Ще раз? Ні, ось. Тут знаходиться пункт швидкої допомоги майданний. Ми працюємо на те, щоб давати вам живу камеру по Майдану в HD-картинці, але нам потрібна ваша допомога. Реквізити для допомоги можете знайти на сайті спільно.tv або написавши на e-mail spilno.tv@gmail.com. Я вибачаю, шановні, перепускаєте, прошу. Ти з ним, ні? Я журналіст. А. Спільно.tv. Так знаходиться всередині наметового містечка. Тут буде А ти пройшла, да? Расстроили горлышко. Бутерброды, блин, вы испортите. Ой, подходишь и говоришь. Так, приехал, бери, вам шлиф стоят. Вперед. Юра, бери за мной. Доставай, распечатай. А что там? Бутерброд. Не знаю, не підкажу. Верніше, бо я дуже швидко показуюсь. На метро не те, що можна поїсти. Чат такий лежить, да? Так, чат лежить, я не бачу повідомлень.